треба називати речі своїми іменами. Сталася провокація, цілеспрямована і виконана провокація щодо народних депутатів. І мені дуже прикро, що саме в такий спосіб хтось вважає, що він переконає виконати вимоги. Це не тільки шантаж, не тільки погрози народним депутатам, які відбувались, а вже і фізичні напади на народних депутатів. Я вважаю, що правоохоронці мають ретельно розслідувати місце інциденту. Всі необхідні відео, аудіо, фотоматеріали ретельно розслідувати, і всі ті, хто брав участь у цій провокації, мають бути покарані і стати таким щепленням від майбутніх провокацій щодо народних депутатів. Кожен з нас обраний народом України, і кожен з нас готовий вести діалог. Але коли це шантаж, вимоги, побиття народних депутатів, це виключно питання правоохоронних органів, але не розмови про, скажімо так, громадян з депутатами.